В Україні можливі нові спалахи кору. Про це заявив директор Центру громадського здоров'я Володимир Курпіта. Нову хвилю захворювань очікують уже в лютому-березні. А от яка ситуація зараз, розкажуть мої колеги. Найбільше хворих на Прикарпатті. В Івано-Франківській області зафіксували понад 600 випадків. На другому місці – Одещина – майже 500. Стільки ж хворих і на Закарпатті. Далі йдуть Буковина та Львівщина. Напруженою залишається ситуація з кором у Запорізькій області. Якщо торік до лікарень потрапили трохи більше 200 людей, то в січні цього року інфекцію підхопили вже 109. Радує одне, кажуть медики, вакцини в регіоні вистачає. На території Запорізької області дополнительної імунізації підлежало 42 тисячі дітей. По состоянию на сьогоднішній день привіто більше 37 тисяч дітей. Наймасовішим спалах кору був у Кошугумській школі. В листопаді небезпечну інфекцію занесла вчителька початкових класів. Тоді захворіли 40 дітей. Переважно невакциновані. І додають, зате тепер дедалі більше батьків роблять щеплення своїм дітям. Те 5%, які залишилися, це часові медотводи по болезням. Діти вакцинуються, батьки зрозуміли, що треба обов'язково вакцинуватися. У Дніпрі медики також продовжують діагностувати кір. Щоправда, хворих менше. За день до інфекційної лікарні звертаються в середньому 3 людини. І знову переважно не щеплені. Прививочне діло відійшло у нас на другий план, що привело к чому? К росту і навіть епідемії кори на Україні. В настоящий час у нас в інфекційній лікарні знаходиться 5 чоловік. Це і взрослі, і діти. Утім, заспокоюватись рано, кажуть медики. Після кору очікується спалах ще одного не менш небезпечного інфекційного захворювання – дифтерії. Перші випадки вже зареєстровані. На теперішній час ми знаємо, до нас колеги зверталися з Луганської області, які говорили про те, що офіційне екстрене повідомлення надійшло про локальну форму дифтерії у одного з молодих людей. Але й кір відступати, схоже, не збирається. У лютому-березні лікарі прогнозують нові спалахи. При цьому з вакциною, як і раніше, проблеми. Наприклад, на Одещині вже заявили – необхідно ще 12 тисяч доз. Юлія Жешко, Сергій Бардюжа, Олена Мендалюк, Ігор Воробій, Євген Кудінцов. Новини, телеканал Інтер.